звідки береться сніг? Сніг з неба. А хто на небі виготовляє сніжинки? Сніжинки? Сніжинки набутогляє... Я ще не знаю. Коли саме випадає сніг? Саме, коли настає його черга. А коли його черга? Коли пройде листопад. Коли снігу вже немає? Коли він знає, коли йде сніг? Коли йде сніг? Іде сніг, коли листочки вже опали. Звідки береться сніг? Сніг береться із неба. На небі? Де він створюється? На небі він створюється із дощика. А як саме? Бо дощик мокрий, а сніг холодний. І дощик замерзає в льод, потім льод превращається в сніг. Звідки береться сніг? Сніг падає із неба. А на небі де він? Звідки береться? Падає з хмаринки. А хто виготовляє цей сніг? Хто робить його? Бог. А з чого зроблений сніг? Із неба. А коли саме випадає сніг? Сніг випадає, коли холодно. Звідки береться сніг? Із хмар. З чого робиться сніг? З дощу. А як саме? Дощ і сніг, вони ж різні. Замерзає. А коли саме сніг випадає? Зимку. Із неба. А хто його на небі виготовляє? Від мороз. А як саме, розкажи. Він ліпить. Хто допомагає Діду Морозу ліпити сніг? Снігу ж багато треба взимку. Снігурочка. А скільки треба ж снігу наліпити в Снігурочці з Дідом Морозом? Багато. Як вони встигають його наліпити? Вони їм ще допомагають. А хто? Ельфи ще допомагають їм. Зима фея ще допомагає. Звідки береться сніг? Штучок. Це такі капельки, які замерзли в вітрі. Коли саме вони замерзають? Коли холодно. І листочки упадають. А буває таке, що взимку снігу немає? Ні, не буває. Тільки можу осінню колись прилітати сніжок. Як довго лежить сніг? Сніг ложиться на Новий рік. Скільки випадає снігу взимку? Ну, по всій країні, якщо ціла країна укрита снігом, то 1000 випадають. Звідки береться сніг? З неба. А хто на небі його виготовляє? Він падає з неба із хмар. А як же він на хмарках утворюється? Такі маленькі снізинки. Вони падають на землю і з них сніг виготовляє. А скільки снігу може дати одна хмаринка? Дуже мало снігу, якщо одна хмаринка. А якщо багато хмаринок, як 100, то буде багато снігу. Звідки береться сніг? Із неба. А на небі де він береться? Звідки? Із хмар. Скільки снігу може дати одна хмаринка? Багато. А як цей сніг взагалі створюється, виготовляється? Із дощика. А хто ж... Хто ж це таке робить? Хто робить сніжинки? Дощик. Звідки береться сніг?
з неба. Хто виготовляє сніг? Хмаринка. Скільки береться сніг? Звідки? З хмари.